Та попри продовження блокади, українцям гарантують безперебійне електропостачання, принаймні ще місяць. Далі необхідно шукати нових постачальників антрациту, відновити його ввезення з Донбасу або переобладнати ТЕС. Вікторія Рощина з'ясовувала, як Україна може позбутися вугільної залежності від Донбасу. За геологічними запасами вугілля Україна посідає перше місце в Європі та 8 у світі. Його запаси зосереджені в двох басейнах – Донецькому, де видобувають близько 92% вугілля, та Львівсько-Волинському, там видобувають 8%. Видобувне вугілля поділяють на коксівне та енергетичне, що в свою чергу поділяється на газове марки Г та антрацитове марки А. Від початку війни на Сході у 2014-му видобуток вугілля в Україні скоротився на третину, станом на 2016-й зменшився вдвічі і складав близько 41 мільйона тонн. Вже два роки вугілля завозять з окупованих територій. Адже, за даними Міненерговугілля, більшість шахт розташовані на непідконтрольній території Донбасу – 115 зі 150. Майже 100% антрациту видобувають саме там. Водночас 12 з 14 українських теплових електростанцій на підконтрольній Україні території. З них 6 працюють винятково на вугілля антрацитової групи. Це Слов'янська, Зміївська, Придніпровська, Криворізька, Трипільська, Луганська. В Україні ще від початку російської агресії та окупації Донбасу говорили про необхідність диверсифікувати поставки вугілля. У 2014 році Україна почала закуповувати вугілля з Південно-Африканської республіки. За рік від африканського вугілля відмовилися через дорожнечу та ліміти на закупівлю. Тож у березні 2015-го Україна повернулася до ввезення вугілля з окупованих територій. У 2015 році поставки з цих неконтрольованих районів, вони нормалізувались, вони були, їх порядок затверджений Кабміном на подання СБУ і так далі. І справа в тому, що там же вугілля це видобувають наші підприємства. Так? Тобто мова йшла про те, щоб забирати продукцію наших підприємств звідти, для наших електростанцій тут. І в 2016 році, скажімо, з 24 мільйонів тонн вугільної продукції, яка надходила на електростанції, що знаходяться на контрольованій території, приблизно 9 мільйонів тонн було антрациту і пічного вугілля саме звідти. На сьогоднішньому Кабміні міністр енергетики розповів, що робив уряд впродовж 3 років війни задля припинення торгівлі з окупованими територіями. В травні місяці була започаткована програма переведення енергоблоків 2 і 5 Зміївської ТЕЦ на ПАТ «Центренерго». Повинен сказати, що в грудні місяці була завершена проєктна документація, зроблений державна експертиза, передбачено загальні кошти, до речі, не з тарифів, а з прибутку безпосередньо «Центренерго». І ця програма вже буде завершена на протязі 2 і 3 кварталу цього року. Що дає ця програма? Ця програма дає замістити 1 мільйон тонн антрацитової групи вугілля на газову марку групи. У міністерстві кажуть, для досягнення вугільної незалежності та виходу з енергетичної кризи треба переоснастити ТЕС для роботи на газовому вугіллі. В Інституті вугільних технологій Національної академії наук України вказують на певні труднощі. Цих котлів не так вже й багато. Котли такого типу є на Зміївській ТЕС приблизно половина, на Луганській ТЕС, але туди дуже складно возити газове вугілля, оскільки там немає прямого залізничного сполучення. От. А і, значить, половина котлів на Придніпровський ТЕС. Значить, решта – це котли блоків 300 МВт, які сконструйовані спеціально під антрацит, і їх значно складніше перевести на спалювання газового вугілля. Я не кажу, що неможливо. Але конкретних технічних рішень поки що для цього не відпрацьовано. В принципі, я думаю, що їх можна відпрацювати, і все можливо, але це буде коштувати не в півтора рази, а вдвічі-тричі дорожче, ніж у випадку Зміївської ТЕС, оскільки тут знадобиться ще й реконструкція самих котлів, не тільки пилосистеми. Крім того, Міненерго розглядає варіант закупівлі вугілля за кордоном. При цьому прем'єр-міністр дав завдання до осені створити в Україні електронні торги, щоб не залежати від іноземних бірж. Це завдання міністерству і міністру внести пропозиції, отак, як на кшталт, як працює Прозоро. Щоб ми, наприклад, на осінь, працюйте над цим. Уже була створена майданчик електронних торгів по вугіллю. З ЮАР, з українські, польські, інших країн. Наразі ситуація контрольована. Вугілля на теплоелектростанціях вистачає, кажуть в «Укренерго». Зараз його на складах великих електростанцій понад 800 тисяч тонн. Ще більше 100 тисяч тонн знаходиться на складах
ТЕЦ. 800 тисяч тонн в умовах надзвичайного стану означає, що понад 40 днів енергосистема України зможе пропрацювати в сталому режимі. Тобто «Укренерго» гарантує, що споживачі не відчують надзвичайного стану в енергетиці принаймні до 20 березня. Вікторія Рощина, новини на Першому.